Підсумки своєї діяльності з березня минулого року і по сьогодні підвів голова Бердичівської районної ради на 33-й сесії 6-го скликання. Зазначивши, що проблемних питань не поменшало, відмітив Костянтин Мулярчук те, що шляхи їх вирішення шукають як депутати району, так і громада. За звітний період, це з 20 березня 2014 року по сьогоднішній день, районна рада спрямувала свої зусилля на пошуках дієвих шляхів підвищення ролі органів місцевого самоврядування у вирішенні питань соціально-економічного розвитку району. На сьогоднішній день в районній раді 6-го скликання здійснюється свої повноваження 59 депутатів. Функціонує 2 депутатські групи фракцій і та 3 депутатські групи, 5 постійних комісій та президія районної ради. За звітний період відбулося 9 пленарних засідань районної ради, на яких ухвалено 100 рішень. Організація роботи Бердичівської районної ради відбувається згідно планів роботи, що затверджується на сесіях районної ради. При ознайомленні з програмою економічного і соціального розвитку Бердичівського району на 2015 рік присутні депутати акцентували увагу на тому, що землі, які гарантовані законодавством учасникам АТО, є. Проблема у тому, що гектари за межами села не належать сільським радам. Не оминули і питання альтернативних джерел опалення. На думку більшості, район у змозі з цим справитися. У районі соломи, я особисто, у нас невелике таке фермерське господарство, можу перепресувати мінімум 500 тонн соломи. Це 500 тонн альтернативного палива. Но проблема іменно в цих брикетіровщиках, чи в цих пілети виробляють і так далі. По-перше, і зараз з фінансуванням. Я думаю, якби район міг знайти такі можливості, чи нам дати кредити на них і їх знайти, чи можливо якимось другим шляхом. Ви знаєте, скільки б ми могли б і своїх людей забезпечити, і може заключити договір з любою там об'єктом соціального культурного розвитку, там чи це райполіклініка, чи це буде школи, чи буде що. Оце будуть реальні дії. По поводу відносин з учасниками АТО. На попередній чи на попередній сесії я вносила пропозицію створити фонд підтримки цих людей. І першим кроком цього фонду має робота по забезпеченню паливом членів АТО. Коли ще хтось з нас назбирає тих гілячок, як казав Барановський, нарубає, то цих людей звідти вже відпустили такі, що вони собі дров не ладні врубати. То я б хотіла, щоб у плані соціального економічного розвитку окремо було виявлено ця категорія людей. Уже ветерани Великої Вітчизняної сталися лічені. Уже вдови війни теж їх відійшли. То давайте хоч по-людськи віднесемося до цієї категорії людей. За результатом минулого року показники доходної частини загального фонду у районі не виконано по 8 бюджетам. У той час, як бюджет району має якісно виконувати бюджети усіх рівнів. Тобто, пояснює головний фінансист РДА, 8 галузей життєдіяльності району функціонують неповноцінно. Структура доходної частини місцевих бюджетів у минулому році не зазнала особливих змін. Домінуюча роль залишається за податком з доходів фізичних осіб. В складі доходів загального фонду за підсумками року його частка в цілому склала 72%. У минулому році такого податку отримано місцевими бюджетами району 16 мільйонів 378 тисяч 500, що на 171,5 тисячі гривень більше від надходжень 2013 року. З виплат на використання землі районний бюджет поповнився на 5 мільйонів 113 тисяч 800 гривень. З державного бюджету у 2014 році було отримано дотацію вирівнювання у сумі майже 54 мільйони гривень. Бюджетне фінансування зросло по всіх без виключення галузей. Зокрема, найбільш фінансово ємка галузь, якою є освіта, використала у минулому році 49 мільйонів 68 тисяч 600, в тому числі за рахунок районного бюджету 42 мільйони 718 тисяч 800. Видатки на охорону здоров'я зросли на 693 тисячі 200 і склали 119 мільйонів 579 тисяч 300. На соціальний захист та соціальне забезпечення спрямовано 1 мільйон 795 тисяч 200. На культуру і мистецтво 4 мільйони 730 тисяч 700, в
тому числі за рахунок районного бюджету 1 мільйон 551 тисяча 100. У 2014 році на видатки, пов'язані з оплатою праці працівникам бюджетних установ, спрямовано 70 мільйонів 571 тисяча 900, що становить 83% видатків загального фонду за виключенням державних субвенцій. У поточному ж році на підтримку з боку держави розраховувати не варто. Тому, упевнені у фінвідділі, програми з оптимізації у різних сферах неминучі, навіть якщо ставити за ціль зберегти більше.